іграшки. Я сьогодні відчуваю себе справжньою зіркою. Я сьогодні щаслива, бо мої актерські здібності оцінили не де-небудь, а у Києві. Театр в місті взяв участь у міжнародному фестивалі «Під користь сцену». І все ж таки її підкорив. Ми привезли перше місце! Ми грали стільки ролей, а я була у ролі Пеппі Довга Панчоха. Я і танцювала, і співала. Та ще у Львова, а Дніпра даріма. Не боїться ні піратів, ні акул. Ти замість не смілий і непобідимий. На це кожен ответит, кожен ответит. Конечно, Пеппі, уапа-ба-ба, Пеппі, уапа-ба-ба, Пеппі, ну кто ее не знает, е-е. Пеппі, уапа-ба-ба, Пеппі, уапа-ба-ба, Пеппі, принцесса островов. Так, я відчуваю себе справжньою принцесою. Хоча будь-яка дівчина з нашої студії відчуває себе майже актрисою та майже принцесою. Влада, ми ж вирішили погуляти, а ти знов в телефоні залип. Що у твоїй уяві значить гуляти? Облизувати бурульки? Бігати по калюжах? Ти ж доросла людина. Саме тому, що я доросла, мені хочеться пригод, екстриму. І як ти це собі уявляєш? Ти така гарнюня, пливеш на кораблі, а на тебе нападає страшний пірат. Якщо і вам нудно сидіти вдома і дивитися у екран телефона, можете вигадати свою особисту історію, де ви така принцеса, і увесь світ належить вам. І навіть прохолодна погода не заважає гуляти доріжками старовинного парку. А якщо у якості місця для відпочинку ви вибрали комплекс Бартоломео, наявність величезного корабля допоможе уявити і існування справжніх піратів. Непогано. А чи знаєш ти, що саме на цьому кораблі можна дістатися до справжніх зимових пригод? Справжні зимові пригоди у таку погоду? Може, будемо ліпити сніговика з багнюки, або будемо кидатися сніжками з багнюки за допомогою медичного методу брудотерапії. А можемо вести програму у вигляді двох поросят. Здравствуй, Ніф-Ніф, а де наш Наф-Наф? Може, його зустрів мисливець Пів-Паф? Я не сперечаюся, але зима у цьому році дійсно дивна, але про це і ведеться. Ми вирушаємо у країну снігової королеви. Ну і де сама королева? Ти що, не бачиш? Протри оченята, висока, горда, струнка. На себе натякаєш. Можемо провести слідчий експеримент. Натякаєш на поцілунки? Не вийде. Я взагалі не про ту снігову королеву. Я про королеву на ім'я Ельза. Ти що, не знаєш, що творці мультика «Холодне серце» саме намагалися розібратися, чому снігова королева стала саме такою? Постановник мультфільму Дженніфер Лі вважає, що у Андерсена «Снігова королева» – це чисто символічний персонаж. Про неї мало що відомо, хто вона і звідки. У неї немає своєї історії, тому автори і вирішили показати реальну героїню, знайти її власну сюжетну лінію, розповісти про те, що з нею сталося. Припустимо, наш корабель привезе нас туди. Припустимо, нас не заморозить. А як ми будемо розумітися? Ти знаєшся на мовах? До речі, мови ми там вивчимо. Без зайвих запитань. Хайда зі мною. Бартоломео Best River Resort знову порадував своїх маленьких відвідувачів, запросивши справжніх англомовних викладачів, щоб зануритися в атмосферу правильного звучання та гри.
Дивіться, разом із симпатичною смаглявою Джой і мандрували, і картинки розглядали, і мультики дивилися, і автобусом керували. До речі, саме англійською вийшов улюблений мультик, герої якого прийшли у гості до малят. Красуні сестрички Ельза та Анна вже давно помирилися, і тепер вони сміливо обіймаються і обіймають дітлахів. А ще вигадують різні веселі ігри та забавки. Вирощують бурульки. Дійсно, а хто сказав, що королева зими не може цим займатися і ділитися своїми досягненнями? До речі, якщо мало снігу, замість сніжків можна і бурульками покидатися. Дійсно, може саме Ельза знає, у чому причини нашої незвично теплої зими? Люба Ельза, а може ви знаєте, чому зима така тепла? Справа в тому, що я з моєю сестрою Анною дуже люблю подорожувати. І сьогодні я зустріла так багато дівчат та хлоп'ят. Вони мені дуже сподобалися. Ми з ними танцювали, обіймалися і дуже гарно провели час. І тому сьогодні така тепла зима. А ще нам дуже сподобалися діти, які прийшли у Bartolomeo Kids. Як весело вони співали, грали, танцювали. І серед них ми навіть помітили маленьку Ельзу, яка, мабуть, виросте у справжню королеву Ельзу. Ти така маленька, але вже принцеса. Що треба робити, щоб бути як ти? Слушатися мама і папа і хорошо кушати. А ти знаєш пісеньку із мультика? Може, нам заспіваєш? Да. Меня уж не догнать, пора узнать, что я могу, нас жду, призабуду. Пусти, не забудь, новый день укажет путь. А оцю дівчину звати як сестру Ельзи. Анна. Анночка, а який твій улюблений мультик? Холодне серце. Храбре серце. Рататуй. А які казки тобі читає матуся? Холодне серце. Сніжна королева, колобок. Красна шапочка. Я люблю всі сказки. А якщо так, хай діти спілкуються з улюбленими героями і танцюють із ними улюблені танці. Зараз по всьому світу танцюють скібіді. Я теж полюбляю. Але з Оленом і Сніговиком ще не танцював. Можна маленький майстер-клас? Ось так ми і в казку потрапили, і англійську мову вивчили. І дозвілля розрішили далеко за межі айфону віртуальних пригод. Ось так ми вміємо перевтілюватися. Весь світ театр, сказав колись Шекспір. Той самий, що написав зворушливу історію про Ромео і Джульєтту. Він їй каже: «Я тебе кохаю!» А вона йому відповідає: «А, я без тебе жити не можу!» А. І помітьте, не в Вайбері пише, та не в Інстаграм статус викладає. Ось вони, справжні пристрасті, заради яких можна життя віддати. Або, наприклад, голос. Книжки читаємо. Це, звісно, непогано, але ти нічого не забув. Зачекай, зачекай. Я занурююся в історію своїх предків. Про мавпочок читаємо. Може, хтось і веде історію від мавпочок? А я, ось дивись, атланти мали світлу кожу. Носили довге біле волосся. Череп у них був длинний, бо мозок займав більше місця, ніж у інших. Тобто ти в нас атлант. Угу. Представник суперцивілізації. Угу.
Тепер мені зрозуміло, чому Атлантида затонула. Питання в іншому, як ми, нащадки цієї цивілізації, врятувалися від тієї повені. Якщо вже почали мріяти, не варто зупинятися. Якщо ти Атлант, то я викопана русаленька. Дивись, виразні очі, довге волосся, гарненьке личко. Русалки – це вигадка! Ні, є докази. Теплим літнім днем 1890 року учитель Вільям Монро прогулювався по пляжу в шотландському графстві Кейтнес. Раптово на камені, що виступав з моря, він помітив прекрасну жінку. Але нижня частина її тіла була схожа на риб'ячий хвост. Через мить істота зісковтнула з каменя в море. Після довгих внутрішніх коливань, через 12 років, Монро послав замітку в лондонську «Таймс». Він вражав надію, що його лист може допомогти. Підтвердження існування феномена дотепер майже невідомого натуралістам. Ну, може тоді, 130 років тому вони існували, але зараз нашою екологією не вірю. І знаєш, я б хотіла стати русаленькою. Тоді твій прямий шлях до відьми. Ой, де я? Ой, хто це? Оце питаннячко. Куди йшла, туди й прийшла. Так ви і є морська відьма? Я чарівний метелик. Шановна відьмо, я прийшла попросити тебе про дещо. Я відьма і пристрашна. Знаєш, у кого можу перетворити тебе? Так, перетворіть, будь ласка, за цим я прийшла. У кого? У русаленьку, будь ласка. А що ти за це мені даси? А що треба? Тоді по традиції твій солоденький голос. Я згодна. Тоді дивись, якою ти станеш, і готуйся. Звісно, потрапити у казку може не кожен, але ті, хто в неї вірить, кому без казкових секретів та перетворень жити не цікаво, може і в нашому реальному житті зустріти симпатичних тендітних створінь, які за допомогою прикольних яскравих хвостиків легко пірнають, кружляють, заводять хороводи під водою. Мабуть, важко доводиться сучасним русаленькам. Ой, важко, на хлопців некуди дивитися. Ми плаваємо. І сьогодні водорослі. На час плавати. Але повернемося до середовища проживання цих красунь. Ви не бачите казкових водоростей та смарагдового палацу Тритона? Не бачите потоплених кораблів? Так ось час відкрити секрет. Створіння, за якими зараз спостерігаємо, бавляться не у морі, а у басейні з красивою назвою Аквалуна. Звісно, у басейні не плавають ескадри, а на дні не сховати крабів та риб. Але для струнких, граціозних дівчат, русалок, місця вистачає. Ніколи у житті не бачив стільки красунь. Ми не дівчата, ми русалоньки. Такий великий, а сказок не знаєш. Щоб бути красунями, треба багато працювати над собою. Зранку до ночі ми плаваємо, пірнаємо, зовсім немає вільного часу. А якщо ти нас будеш ображати, ми тебе і втопити можемо. І, до речі, спробувати себе у ролі морської царівни сьогодні може будь-яка дівчина. Правда, для цього потрібно трохи повчитися у школі. Звісно, не в звичайній, а у спеціальній у школі русалок. І твої рухи удосконаляться, вода стане другою селею, а серце битиметься у ритмі прибою. Водні процедури пройшов. На вулиці слизько та гадко, а у вас тут літо і русалоньки плавають. Як так сталося? А ось таким чином, що ми відкрили першу в Україні школу русалок. До нас приходять дівчата різного віку, від 5 років,
Вони вчаться різноманітним фігурам художнього плавання, при цьому у спеціальних хвостах. Хвіст русалки – це такий костюм для плавання, який дозволяє відчути себе справжньою казковою героїнею-русалкою. Ми вчимося вірно плавати, виробляти фігури, а потім дівчата будуть виступати у шоу русалок. Ми не шукаємо легких шляхів. Навіщо нам школа? Мілана свій хвостик отримала в обмін на голос. Мені подобається, а їй, схоже, вже не дуже. Ну що, задоволена? Ніколи не думав, що я буду вдячний відьмі. Тепер тільки я буду говорити, а вона мовчати. А наша рубрика закінчується. Мілана з вами прощається. Вона говорить, що найкращий у нашій парі я. Як приємно з нею спілкуватися, коли вона мовчить. А я мовчати не буду, не за яких умов, бо завдяки моєму чарівному голосу та яскравій харизмі та актерському таланту я досі залишаюся вашою улюбленою ведучою. Такою тихою та скромною, такою аристократичною та гордою, такою войовничою та впевненою. Ви злякалися? Не потрібно! Це ж просто роль! Богдане, як ти гадаєш, на героїню з якої казки я похожа найбільш? Ну, мабуть, Колобок. Ти натякаєш, що у мене не ідеальна фігура? Я натякаю, що ти не хвилини не сидиш на місці. Добре, Дюймовочка, тебе не образить. Тобто я дитина. Тобто я дурненька. Тобто тобі зі мною не цікаво спілкуватися. Добре, побелюшка. Тобто моє місце на кухні із гончіркою в руках біля пічки. Зараз ти мені нагадуєш більш за все принцесу Несміянну. Аміро, Аміро, я не хотів тебе образити. Я з цікавістю дивлюсь твої програми. Фрітайму лайт, ти кльова ведуча. А ще я дуже гарна актриса. Можу замінити любого. Ось я Колобок. Колобок рум'яний бок. Я маленька, така гарненька, і за тебе зелена жаба. Заміж не піду. І посуд помію, і порядок наведу. Ах, ось як, тоді я теж вмію перевтілюватися. Ти попелюшка, а я ще смішня. Ти-пі-пі-пі-пі-пі. Ти Дюймовочка, а я Кріт, багатий і розумний, закрию тебе у норі. Ти Колобок, а я хитрий лисиця. Колобок, Колобок, я тебе з'їм. Ти людожер? Ні, я навіть не голодний. Хоча деякий голод відчуваю. Тоді за 3-9 земель та 3000 морів. За пригодами. Не дуже зрозумілі координати? Звісно, можна і конкретніше. За новими пригодами ми вирушили у столицю нашої країни, у прекрасне місто Київ. Тут на кожній вулиці, за кожним рогом, живе своя загадкова історія, своя казка, тобто нова можливість потрапити у пригоди. Але ми обрали місце з найбільшою концентрацією чарівництва – казкову зимову країну. Запам'ятовуйте чи записуйте адресу. Місто Київ, зимова країна, будинок номер... Ні, не так. Будинок інтерактивних пригод. Саме тут почнеться нова захоплююча казка, участь у якій візьмуть найкращі актори студії в місті. Хлопці та дівчата, час приміряти нові образи.
Ось які ми молодці! А до нових образів – деталі костюмів, шарфики, смурфіків. І ми вирішаємо у подорож за чарівними санчатами Дідуся Мороза. Подорож не з легких. Треба озброїтися. А нам бити тут пістолети чи гармати? Так, зброя неочікувана. Але у Києві, ви ж у курсі, 7 лисих гір. І там мешкають відьми. Так ось, нам у поміч транспорт Гаррі Поттера і київських відьм. Не знаю, чи я у ролі Попелюшки, чи я у ролі Баби Яги. Але санчати ми відкупали. І можна було святкувати перемогу, коли на нас напала ціла зграя кошанів і спробувала розтягнути подаруночки. Але вони не знали, що юні журналисти зі студії в місті не з слабких. Ми не в таких бувальцях бували. Будь мій брат знає, я з першого разу в кошанів попадаю. Закінчили цю справу, сіли у казковий потяг і ту-ту, поїхали. І перемога за нами. А хто б сумнівався? Залишилось тільки дістатися місця для святкування. Правда, через річку. Через теплі погоди кригою не пройдеш. Доводиться стрибати по маленьких крижинках. Важливо на пінгвінів не наступити. Це не менш складно, ніж виготовити свої авторські ялинкові прикраси. Олівці та фломастери у руки. І не без допомоги чаклунства. Вуаля! Створюємо банк іграшок. І як мені здається, у наших непогано виходить. Тепер прикрасимо ялинку. І не старим занудливим дідовським методом. Власноруч, а попацанячі. Із рогатки. І головне, ніхто не докорятиме. Навпаки, подякуємо. І наприкінці відсвяткуємо на дискотеці і затанцюємо. Але не просто ми як ми, а ми як мультяшні сніговики. Йоху! Ти задоволена нашою новою казкою? Так, але мені не достає одної героїні. Якої? Чарівної золотої рибки. Ну, може, я виконую цю роль? Ну, може, частково. Мені грайливо рухатися. Ні, тобі відкривати рота та не видавати ні звука. А роль чарівної рибки виконає чарівна рибка. Все ще гарно, що мене моя стара. Ой, не кажіть Амірі, що я її так назвав. Бо отримую на горіхи, що не відправила до самого Синього моря. Бо і рибки всі до одної чарівні, і море теж були віртуальними. Майже як у відомій пісні. Ми їх намалювали з того, що мали, а потім те, що мали, у море відпускали. Краса! Казка закінчується, але наші пригоди ще ні. Життя захопливе, а щоб ви про це не забували, дивіться нашу рубрику «Free Time Light». Щастя і миру, ваша Аміра. Бувай!